Цього року День знань в загальноосвітніх закладах Нетішина проводився дещо в іншому форматі. Першачки та випускники, 11-класники, були присутніми на шкільних лінійках. Учням середніх класів цей захід був не обов'язковим. Класні керівники проводили його на свій вибір. Відбулась урочиста лінійка в загальноосвітній школі номер 1 Нетішина, як завжди організовано з високим патріотичним піднесенням, за участю учнівського та педагогічного колективів школи, батьків, гостей з управління освіти Нетішинської міської ради, Хмельницької АЕС. Перша школа дає гідну путівку в життя, і її по праву є чим гордитися. Від щирого серця я вітаю вас із початком нового навчального року, День знань. Для нас цей рік, нехай для усіх, буде результативним, роком зростання, роком досягнень, аналізів над власними помилками. Адже сучасна українська школа готує нас усіх до реалій майбутнього. Вона дає нам знання, уміння і цінності, які потрібні в житті кожної молодої людини. Шкільна естафета передана. Нові першачки, які стали зразу рідними, відправляться в цікаву, захоплюючу мандрівку дивовижною країною знань. Гарною традицією школи стало зустрічати нових учнів запашним українським короваєм, щедро і щиро запрошуючи в дружню шкільну родину. Це майбутні лікарі і вчителі, енергетики та археологи, бізнесмени і депутати, а головне – достойні громадяни своєї держави. На шкільну лінійку їх виводили випускники 19-20 навчальних років, для яких це останній рік в стінах рідної школи. Попереду доросле життя, свідомо обраний професійний напрямок. Сьогодні приступають до навчання наші дорогі першокласники, хвилюються їхні батьки. Для них відкривається неймовірний та пізнавальний шлях. І нехай для них цей шлях буде радісним, щасливим, особливим та світлим. Я особливі слова шлю сьогодні нашим теж дорогим випускникам та їхнім батькам. Для них цей рік – це ще один шанс кращої праці, відповідального відношення до навчання, аби досягти особистісного результату, розкрити свої таланти – це основа гідного майбутнього. З 4066 учнів 4 загальноосвітніх шкіл Нетішина 203 11-класники, 424 першачки. Сьогодні їм набиратись знань в умовах нової української школи. Наша освіта тримається на інтелекті сучасного вчителя. Уклінно дякую всьому колективу трудовому за працю, за підготовку школи до нового навчального року, як і всім структурам, які допомогли зробити школу сучасною. Я зичу вам здоров'я, сил, натхнення, невпинної радості і задоволення від своєї роботи. Шановні батьки, шановна батьківська громада, у нас з вами спільні цілі, спільні цінності і мета – бачити наших дітей щасливими та розумними. Тому разом усі ми створимо ті умови, які забезпечать нашим дітям якісну освіту. Ще раз усіх зі святом та мирного неба над головою. Слава Україні! Цьогорічний День знань в місті-супутнику ХАЕС пройшов у незвичному форматі за участі представників різних професій, які долучились до шкільного гармидеру. Третьокласники навчально-виховного комплексу міста Нетішина відвідали інформаційний центр Хмельницької АЕС. Молодшим школярам, які вирішили провести свято першого дзвоника, знайомлячись із професіями батьків працівників ХАЕС, розповіли про атомну енергетику. Молодші школярі продемонстрували і свої знання та отримали за них заохочувальні подарунки. Свято першого дзвоника в Нетішині проходило на пікніках, за розвагами тощо. Щасливого, цікавого, насиченого новими знаннями, подіями і враженнями вам, шкільна нетішинська громада, навчального 2019-2020 року.